вот это. Назад! Ну, да что ты за выбываешь? Еще не настроен, наверное. Подожди. А ну. Он спешит, понимаешь? Он же такой козляк. На футбол. А мне это не нравится, где это все будет. Ну да. Рухатися з вами. Та ну йоп твоєму. Я вже... Що це таке? Вірта, значний Божен, рука, значний Божен! Божен, рука, ти що? Дають билет, дають. Да не задом приймай. Суска не був. Знаєш, не вийшов. Не бігають, вони ходять, дивись. Ну так присергуйте. Ну. Вам треба забивати, а не втримувати рахунок. Щоб опутали б. Танки можуть сюди відтягувати час. Ботичні здібності показують. Не. Там а ну, ну что это такое? Ну что это такое? Что, готовы? Что это за игра? Та скорше! Один одного страшить, дивись. А ну, то де Троїну тут? Розтягніться просто. Прид, розвертайся!
пилиться, значить він не йде. А, він не йде, він не буде грати. Вчора цікаві не було. Вратар, вратар грає. Пасу нема. Скорше! Скорше! Та ну... Та шо? Шо то за все? Що свого попади і забись. Центр кидай, а відкриваєшся. Ні, ні, ні. Так, як ми з жовтим лимоном ставимося, то ще надо. Так, вони такі, знаєш. Жовші. Ви більшу силу маєте. Ні, бурі давай, бурі давай. А там нікого. Ну і що? Ну, давай. Є! Добивати нема. Нема. Точку? А, дотей, да. Вратарь ми туди біля. Так, так, вратарь, вон фішка стоїть. Оля, він трошки за фішку. Бля, ну жовтого вратарю. Тут можна забити, звісно. А на центр, бо хай Віталік. Тут треба. На центр скидувати, хай хтось набігає. Вільну зону набігати. А ні. А ні. Треба було сюди, щоб пробував. Ось, от отсюди витягнувся, він на нього. Все, в другому таймі вже потухло. Що, закон подлості? Треба його ще прикладати. Це таке, блядь, це все не то. Та все там нормально, блядь. Знаєте, бьет ногою, так його взяти. Це що? Ногою? Ну, нормально там все вийшло. Ви ще пояс отняти ногу. Ні, він дав, не дав.
далі на гланди. Прийом м'яча – це таке, але нема пасу. Коли верхні на гланди, ну, а то ти його пасу. Його зльоти не кинуть. Нема пасу. Чисейко, гіді піднімайтесь, там осталось 2 минути. Що ви стоїте там? Рука. Що там, рука? Мас? Що, пенальті, що? А ти там держав? Юра, ближче до нього, Юра! Ні. Вон стоїть, як. От їм так, їм так я кажу, він вдома, щоб надбігав дивитися. Готовий. Ну, давай. Уже вільний. Потім порушу хвилина менше ніж хвилин. Мало у нього можливості вище голови. Більше голови було можливості. Там на то штрафної там списати, що тут штрафної. А, ні. Перед ним стояли, не за ним. Скоро! Не пройшло. Ще міг дати отак. Ну все, це останній шанс. Буде? Ні. Не виходжає. Держав. Все, пацани, останній шанс. Закидуй! Закидуй, Віталь. Закидуй на ворота. Що ти туди? Закинув. Сам пробив. А нічого. Пойду. Я присирмую. Саме головне – уникати верхових м'ячів. Стоїмо привично саме. Рідні стіни. Чекай від Слога, Костю! Слога, чекай! Хорош, хорош! Молодець! Набігаємо! Вперед! А ну куди ти? Ой, мужики, то буде легко коментувати. Ah!
ладно. Костя, всередину йди, Костя, всередину! Куда ты лезешь? Где на ключах? Что было там? Дай мне сбоку сказал. Кидай. Прострел! Прострел! Анезом, Кость! Анезом, брат! Я думаю, что це був би правильний варіант. Там напротив ворот, да, был? Там напротив ворот был, да. На ворота кида. Ах, добре було. Ну, їм ще тяжко бити, знаєш, так, сходу. Але, в принципі, вони що і не можуть. Але задумка була непогана. Ай-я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 й-
Гарно. Гарно. Даня, ну ближній кут же. Я кажу, він куди дивиться, то наші завжди. Куди дивиться, то доб'є. В напрямку як біжить. Голе. Та не треба бити, просто голе. Каті грав одні ворота, вона хоча. Чекай, може ще зараз, знаєш. Грає, а потім в кінці пропустить. Так, тихо. Що тут за сепаратистські настрої? То вони пропустять, я маю намазі, не ми. А, тоді ну ладно. Слава Україні. Вони пхають, зараз пхають. Ще раз тут ближче до воріт приходять. Ближче з вузу. Ні. Ух ти, зупинив. Ні. Тоже варіант, тоже. Ну. Ні.
хорошо, вірно, так, вірш. Він мені нічого не дарить. Гарно, гарно, що виграв. Ні, ну, вірш, ну, не мог по-другому і біг. Вірш так, що починає. Товариш суддя. Ні, не замотися, не замотися, повідай. Замотується, замотується. Краса, звід. Умухти! Ані! Ну, що це таке? О, прийдь, закидуй на кіт! Костя, треба вбігати швидше, Костя! А ну, кидай, так кидай! А відкривайся, давай! Скорше! Та ну йо! Чому назад там три дві має догоняти? Не помню. А що ж кидає? Костя, куди не дадуть пас? Костя, як ти туди дадуть? Ти по кутках бігай! Всем простись, Марк! Треба бігати сюди, до горі! Я до нього! А чого ж, Марк? Ай, так. Стирай! Неумисленно, мені не спісти. Ближче, ближче, ближче! Це, не його! Непонятно, если мяч сыграл, но уже замылся уже на него, получается. Ну давай, ложи его. Суби. Блин. Выгружай, ты пойдешь уже сюда, ну что ты там? Ёб твою мать! Сука. Зрізався в нього, да? В нього зрізався. А що за хуйня? То повинно випадати футболу, ну система там є. Вибувальський забуває тобі це. Це я не дурень придумав. Я казав, а дурак залишив. Запротюга! 100%. Ні, наче зараз і дебют. Просто багато криків на них було. Не грає так, як ми. Скорне завжди легше. Я би так, я би так. А з малими ми грали, блядь. Ти прибігся, задихався, я могав. А тепер біг. Марта, відкривайся, Марк! О, гарно. Та ну-ну, не хочу займатися. Але три ворота попадати, пацани, три ворота попадати. Ще дві хвилини. Всі були в тантіву. В другому таймі, правда, тоді ворота не потрапив, готовий все каже. Бой! Бой! Право! Право нас! Ні! Та ні! О, гарно! Скорше посуди! Ну йопа. Який же вертається? Дуже. Вбивай, Самар! Ну, ну, ну. Добре, добре. Такой, такой! Ну, так.
Був час зупинити, не хочу. Ну, коли нема, то зупиняють і тримають. Да, конечно, что верху. А, сил. Без. Без ничего. Тупо в сердце.